Доброго дня, шановне панство. Мене звуть Олег Новинський. Я являюсь керівником практики інтелектуальної власності юридичної компанії PLP Law Group. Мене запросили на цей чудовий захід в якості доповідача по темі авторського та інтелектуального права. Скажу, що я минулому році був у якості слухача на цій конференції. Зараз ми вирішили вже виступити з якоюсь доповіддю. Це дуже чудова взагалі тематика конференції, тому що IT-сфера вона дуже стрімко розвивається, і дуже чудово, що IT-фахівці, юристи, вони можуть разом зустрітися, обговорити якісь проблемні питання, проговорити якісь концепції, наладити контакти, отримати зрештою клієнтів. Тому дуже дякую, що запросили.